пані Ольга мешкає на вулиці Юрія Кондратюка майже півстоліття. Каже, раніше почувалася спокійніше. Зараз же, коли світом шириться то одна, то інша недуга, вона іноді побоюється зайвий раз вийти на вулицю. Тому дезінфекцію у під'їзді схвалює. Щоб безпечно зробила. Молодці, спасибо большое. Артур теж за санітарну обробку житлових будинків. Говорить, мешканців багато, тож коли є небезпека підхопити хворобу, зайві протиепідемічні заходи не завадять. Мало людей, хто тоді дотронувся і так далі, то береже наш Бог, береже. Якщо такого не робити, то наш, самі знаєте, будуть розпространятися. Пан Олег – дезінфектор. Розповідає, сьогодні мають зробити санітарну обробку під'їздів на 3 житлових масивах – Червоний камінь, Покровський та Тополя. 6 під'їздів. В течение часа дезинфицировали раствором для дезинфекции хирургических операционных. Представники влади запевняють, дезінфікуючи розчин вбиває бактерії та віруси, але безпечний для будівель та містян. Этими же приборами будуть обрабатываться і общественний транспорт, і міста масового скоплення людей. Також, вопреки всім слухам, хочу сказати, що ніхто ні в які квартири не заходить, і в планах обробки квартир на сьогоднішній день у нас нет. На сьогодні місто має в своєму арсеналі півсотні пристроїв для дезінфекції. Найближчим часом очікують поставку ще 160 установок. До кінця тижня в міському департаменті благоустрою планують дістатися до обробки центральної частини міста. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».